Зустрічай Nokia X2. Відкрий безмежний світ додатків Android. Завантажуй і розважайся. Переглядай відео на яскравому екрані 4,3 дюйми. Відкривай улюблені програми швидше, ніж будь-коли раніше, завдяки зручному інтерфейсу Fastlane. А двошарове покриття корпусу робить твій смартфон стильним, як ніколи. Якого кольору твій настрій? Nokia X2 виглядає неймовірно привабливо в будь-якому з доступних кольорів. Nokia X2 з додатками Android та двома SIM-картками.